Одного разу сон мені наснився, що враг пішов із нашої землі, і рідний край мій знову відродився, і розцвіли сади, мов навесні. Усі пішли ми радісно до школи, не відключають світло кожен раз. Wi-Fi працює зранку і до сходу, на приливі дощі не йдуть у нас. Учителя не ставлять нам прогули, з війни всі повернулися живі. З натхненням і любов'ю всі працюють заради мира і щастя на землі. І я сказала, так і має бути, мій сон він вічний, збудеться усе. До перемоги нас веде Залужний, і Україна в нас понад усе.